Мешканці східних містечок і селищ, розташованих на лінії зіткнення, живуть у руїнах. Не мають ні води, ні газу, ні інформації. Така ситуація у понад 60 населених пунктах. Зокрема, у місті Красногорівка Донецької області вже рік нічого не робиться. А перед літньою спекою 10 тисяч людей побоюються, що почнеться епідемія. Адже сміття ніхто не вивозить, люди змушені пити брудну технічну воду, а влади, яка має все це владнати, і досі немає. Жителі Красногорівки пережили окупацію і обстріли, а тепер з острахом чекають літню спеку. Місто, в якому живуть 10 тисяч людей, схоже на привид. Газу та води немає ще з літа. І хоча в останні обстріли були ще взимку, а українська армія тут від серпня, лагодити водопостачання ніхто не береться. Тож мешканці набирають воду із власноруч прочищених свердловин. Технічно йде вода. У холодому у нас виведен кран. Ну, технічна вода йде трошки. Кипячує і п'ю. Ну а що робити? Не наберешся, там у нас продають воду питьову рядом. Не покупаю там. Поки я це пользуюсь, може вже все засорило. Очисні споруди у місті вирізали ще влітку, коли тут безчинствували терористи. Все це йде в ріку, впитується в землю. Всі ці загрязнення можуть попасти в ту воду, яка йде зі скважин, яка не очищається, а люди її використовують в пищу. И что, чем это грозит? Сейчас жара начнется, это вспышка инфекционных заболеваний. Это будет не только сейчас гуманитарное, но будет еще вообще какая катастрофа. На додачу, місто завалене сміттям, у якому копирсаються бездомні тварини. Посеред цього апокаліптичного пейзажу збираються люди. З Дніпропетровська привезли гуманітарну допомогу. Місцевий священник доставив півсотні продуктових наборів від благодійного фонду. Біда просто тут в місті. Така обстановка, що люди кинуті на призволяще, немає води, немає світла. Закупили такі от продуктові набори. Це три позиції крупи, макаронні вироби, тушонка, чаї, там гречка, рис. Провести гуманітарку до Красногорівки складно, бо вона за прикордонним постом. А це безліч проблеми з документами та перепустками. Тож люди, які бачать благодійників, не можуть стримати сліз. Ну, плохо, ми відживаємо, ми не живемо, ми відживаємо. І все. Не надо. Тут немає ні міського голови, ані кворуму депутатів. І хоча в бюджеті майже мільйон гривень, використати його не можуть. За указом президента, підписаним 5 травня, у Красногорівці має бути призначений керівник військово-цивільної адміністрації. Рішення у штатному розписі і, якщо потрібно, я підніму документи. Ну, це було буквально місяць назад. По назначенню руководителів міста Красногорівки назначает РНБО, СБУ, согласование только с ними. Схожа ситуація в усіх 63 населених пунктах, що опинилися на лінії зіткнення. Мар'їнка чи не єдина, дає керівник. Виконувач обов'язків міського голови Андрій Гавриш каже, їздив до Кабміну пояснювати, що насправді означає термін «на лінії зіткнення». Я лично їздив в кабінет міністра, в 6-й під'їзд віддавав письма і кричав, на мене дивилися круглими очима, говорять, а в Мар'їнці люди живуть. Говорю, представьте себе, приїдьте в Мар'їнку, звісно, у мене люди живуть. І ми живі тут. От я хочу, щоб всі услышали, що ми тут живі, і ми хочемо тут жити, у себе вдома. Жителі Красногорівки теж сподіваються, що їх почують і допоможуть. Насамперед просять призначити керівника, з яким можуть працювати та відновлювати українське місто. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, «Факти ICTV».